не весь об'єм, але частково у нас пальця на місці лайк. З часом воно, ситуація виправиться. Взагалі це сміття, наскільки я собі розумію, читаю і бачу. Воно мало би, от воно пересікається на щепу, да? І воно мало би спалити. Чи на зеленому господарстві, на підвищенні, чи в лазні, чи де. Оце його призначення. Тому ніде в світі такого немає, тільки в нас. Але в нас для чого? Для того, щоб не було, вибачте, як ви кажете, бардака, отого купів, цього останнього. Лана це пішла на зустріч. Збиток підприємств, але все рівно треба прибирати. Кривенчук, у нас комісія ЖКГ, значить, питання де по одному чи не? По одному питання. Значить, дивіться, зараз утворюється оце ОТГ, чи є якийсь такий план в майбутньому цим ОТГ укласти договір на сумісне використання, цього спільне використання оцього сміттєзвалища в перспективі? На даний момент немає, по одній простій причині, бо хмельницьке сміттєзвалище перевантажене. Я кажу на майбутнє, коли буде зустрічати. Я зрозумів, на даний момент немає. Я говорив про те, що область повинна розробити регіональні плани поводження з відходами. І насправді в національному плані передбачено, що обласна державна адміністрація до 2024 року повинна в області відкрити сама регіональні полігони. Тобто ми говоримо про те, що Хмельницький полігон в принципі, нормально до 2024 року справляється з прийомом сміття, але тільки власне сміття. Тобто не можна, на жаль, приймати чуже інше, бо назва перевантажена. Але якщо, дай Бог, ми виконаємо національний план поводження з відходами, зокрема і для міста Хмельницького, і для всіх ОТГ, які знаходяться біля міста, повинен відкритися новий полігон твердих побутових відходів, який буде всім відповідати нормам і так далі. Це передбачає національний план. Тобто, якщо ми виконуємо національний план, нашому сміттєзвалищу лишилося працювати 4-5 років. Тому що далі все має виводитись на новий полігон. Де він буде, я не знаю. Це прерогатива обласної державної адміністрації визначати, де будуть нові полігони. І відповідно, дивіться, згідно планом, область повинна бути поділена на кластери. В тому числі Хмельницький може бути або окремим кластером, або долучити до кластера ОТГ. Це вже теж буде приймати рішення, скажімо, ОДА. Але ми дуже сподіваємося, що нові полігони будуть відкриті і тоді туди всі будуть возити. Значить, тепер ти все питання. Два, все. Ти у нас комісія ціла. Два. Де від членів комісії? Де від питання все буде? Все. Два питання. Значить, дивіться, по проспекту Миру, значить, та сміттєзвалища, ці контейнера стоять, один стоїть майже біля костьолу, так? Другий стоїть через 200 метрів від костьолу там, на потім в типографії, а слідуючий стоїть аж в проспекті Миру 72, тобто 800 метрів від цього. Були, без, пару тижнів назад були привезені контейнера. Ну, люди там всі від будинків згадувалися, що буде цю зробити площадочку, буде близько носити сміття, та не несе вода або туди. Вони забрали контейнера і їх не стало. Тому ну, якийсь мусить бути якийсь ж, скільки, якийсь межа. Руслан Вячеславович, там стояли, мабуть, контейнера старого зразка, так? Ні. Привезені були чи львівські контейнера, тому що я це бачив вже. От. Їх забрали і все, нічого не буде. Далі питання таке. Значить, не всі оці площадки контейнери, вони накриті зверху. Не всі. Особливо це оці, бо оці відомчі, так сказати, там ВПУ стається контейнера, все. Ну, примусти вже їх, що стоїть площадка, стоїть контейнера новий. Або закриваються контейнера, от, або нехай накривають їх зверху. Вони ж скаплюються ця, от, і вони ж воняє так, що вибачайте. Ви казали, що миється контейнера. Не миється взагалі, ми навіть писали звернення по цьому питанню вам торік. От. І друге, значить, саме основне питання, що коли, я розумію, що мусор сміття вулося вночі, ну, можливо, якась, є такі великі моменти, що, те, що потім приїжджає машина окремо з цим ЗІЛ їздить, прибирають то, що мушу всі робітники, вони бачать, коли висипається це сміття. Значить, або зробити якесь освітлення ту машину ззаді, що вони бачили, ну там ті шуфлі дві, ну. Потім люди йдуть по тому тротуару, і оце все, знаєте, під ногами, ну, добре зробили тіло, вночі вивезли, все.
чутко, пусти контейнера, дякую вам велике. Ну, це от під ногами оці слизьки, то що особливо. Ваш фонарик роботяжу присвітив, подивився, ти все, нормально. Я зараз Олександр Леонідович по майданчика скаже, він більше орієнтується, але стосовно миття. Ну, стосовно миття ми можемо перейти в план дискусії, ви кажете, вони не миються, а ми кажемо, що миються. Тому я пропоную з квітня, коли ми почнемо митися, вам запропонувати прийти і побачити. Просто як воно миється, сам процес розповім. Ви не можете побачити, як воно миється, на жаль. Да. І ще один момент один. Значить, дивіться, на всіх оцих світловежах, контейнераторів стоять, треба поставити таблички з телефоном, надписом, відповідає такі, щоб людина, яка дійсно, якісь проблеми, якась виникла, щоб могла розуміти. Значить, сформуємо, якщо є пропозиції, сформуємо, напишемо навіть на кубинка. Я розкажу процес миття. Я просто розкажу процес миття. Перекидається контейнер. Висипається сміття. І всередині миється. І всередину заїжджає груша, по технології миє, яка під тиском миє. Тобто, ну, зараз ми перейдемо в план дискусії, що я говорю миємо, а ви кажете не миємо, ми не дійдемо. Давайте в квітні місці починається сезон, і ви можете виїжджати дивитися, це взагалі не проблема. Ви можете навіть процес подивитися, що ми, чим ми миємо, як ми миємо і все. Тобто він викинув контейнер, так? Висипав так. Сміття. Контейнер так і лишається контейнер в машині. Заїжджає груші і тиском миє. То я знаю і бачу не раз. І стосовно майданчика, вони дось скажете? Да, я так розумію, доброго дня, ще раз мене бачив, я керівник складського транса. Я так розумію, що питання стояло по карту міру 62, так, будинку? Тут же за все. Були свого часу там сміттєпроводи, які закрилися буквально десь півтора місяця тому. От, поставили євроконтейнера, в результаті чого частина мешканців, які були незадоволені тим, що поставлені були контейнера, вони кожної ночі їх просто витягували на саму вулицю проспект Мир. Отака була ситуація, і вона реально, ця ситуація відбувалася протягом десь порядка півтори-дві неділі. Кожної ночі їх витягували прямо на проїжджу частину, ці контейнера. От. На сьогоднішній день ситуація такого роду. Була вказівка з управління житлово-комунального господарства ці контейнера забрати, зробити прив'язку і повідомити мешканцям, де знаходиться самий ближчий майданчик, і до того майданчика, щоб вони носили побутові свої відходи. В результаті є на сьогоднішній день декілька людей, які не зрозуміли, чому це, для чого це, і всячески не хочуть виносити туди, куди їм було запропоновано. Вони виносять буквально 10 метрів від будинку, складають його біля стовпа, і працівники вимушені спецкомунтранса Бреда кожного дня по декілька разів на день приїжджати і забирати цих декілька кульків. Я про них немає. Ну, ви ж прекрасно розумієте, що поліція тим питанням не буде займатися, так? Ну, засмічення. Муніципальна поліція. Зареєструйте його. Шановні колеги, все. Відповідь отримали, так? Так. Так, слідуючий вода, давай. Дивіться, два питання. Перше питання. Відео про биття. Дивіться, перше питання. Тобто, ми чітко розуміємо, так, що реклама це запобігає, тобто є передумовою того виконання людьми своїх зобов'язань. Перше, чи закладено на наступний рік в бюджеті кошти на популяризацію або соціальну рекламу щодо сортування сміття? Чи взагалі плануєте? Тобто починати потрібно паралельно разом з будівництвом заводу виховання культури сортування сміття. А виховання відбувається, це соціальна реклама або популяризація даного, нам казати, ставлення до своїх підходів. Це перше питання. І друге питання, чи є в міській владі політика або бачення сітки розміщення сміттєвих майданчиків та пунктів сортування. Сьогодні більше 15 разів було сказано про європейські норми, європейські стандарти. Між іншим, в Європі біля кожного великого торгового центру є сміттєві майданчики з можливістю сортування сміття. Це перше, з чого потрібно починати. У нас біля жодного торгівельного центру немає майданчика з можливістю сортування сміття. Саме там ми можемо, да, тобто його починати запроваджувати. Ось такі два питання. Дякую. Дякую за питання. Перше питання дуже актуальне по роботі з людьми. Але я пов'яжу ці два питання. Що стосується загалом сортування? Давайте будемо відвертими. Є міста, які запровадили сортування. Але я був в більшості з них, куди все рівно вивозиться на одну купу. Або ще гірші випадки, вивозиться одною машиною, прямо в машині це все. Або трошки гірше, але трошки кращий варіант, коли воно вивозиться різним машинам, все рівно далі йде в одну купу. Для того, щоб робити сортування, ми можемо зробити сортування і обманювати самим себе.
і потім все ввести в одну купу. Давайте зробимо, ну, я хочу вам пояснити ситуацію. Ми з 2021 року в місті маємо змінити систему сортування. Маємо завод як кінцевий етап, і ми знаємо, яке воно має на завод попадати, щоб робота заводу була економічно і технологічно вигідною. Відповідно, ми від заводу починаємо танцювати, умовно кажучи, і визначаємо орієнтовно на весну 2020 року ми будемо знати, яке сортування буде в місті. Це буде від 2 до 4 контейнерів різних. Мінімальний варіант буде запроваджено те, що радять експерти, полога і суха фракція, тобто вся кухня йде в одне відро, упаковка і все сухе йде в інше відро. Це мінімально. Львів пішов 4 фракціями. Вони додали ще 2 фракції. Ну, це складно, дійсно, для людей це дуже складно 4 фракції сортувати, але ми будемо визначати. Мінімум 2, максимум 4 буде. Тому ми почнемо кампанію інформаційно дуже активну тоді, коли ми визначимось, які фракції ми будемо сортувати. Це буде весна 2020 року. Що ми робимо зараз? В школі раніше сортування почалося, але зараз ми вже передбачили 134 тисячі гривень. До кінця року ми в школах починаємо новий етап сортування сміття з інформаційними плакатами і з контейнерами повністю. Сьогодні допрацьовували проект по садочках. Ми сподіваємося, що на лютий 2020 року, через 3 місяці, ми введемо сортування в садочках. На нашу думку, це ідеально працює, коли вчити дітей, учнів, ну, це найкращий ефект. Ваше питання дійсно дуже хороше, тому що ми дійсно вважаємо, що найважче в цьому проєкті – це робота з людьми. Ми можемо закупити хорошу інфраструктуру, хороші контейнера, розказати, але якщо люди того не будуть говорити, воно піде в нікуди. Тому активну кампанію по саме сортуванню ми зараз і не можемо почати, бо ми не хочемо обманювати саме себе. Вінниця теж ніби сортує. Є сортувальна лінія в Вінниці, є сортування по місту. Але вона не працює, все везеться на одну купу. Тому для того, щоб вивозити вже сортоване сміття, треба мати в подальшому кінцеве, та що ми з ним робимо і куди воно попадає. Розумієте? А що до торгових центрів? Це що задав питання? Ну, дивіться, торгові центри ми не можемо їх заставити сортувати. Не можемо. Це є приватне. Я не тебе запитую. Розміщення майданчиків по сортуванню сміття, дивіться, я веду до того, починати навчати людей сортувати потрібно вже. Ви запустите потім завод, і він буде перший період часу мінусовий. Да, нехай ми зараз будемо вивозити все одною машиною, але в нас буде навчений споживач. Не буде. Ви вб'єте віру людини, що це варто робити. Якщо прийшла людина і кинула сюди, вона натрудилася вдома. Дружина йому то вчає голову, що ти тут робиш? 3 відра мені зробив, 4.